Магічністю свого танцю вони забирають в полон. Шаленою енергетикою наповнюють свої пісні. Вірні родині і сімейним традиціям. Гостинні та щедрі. Це в харизмі ромів. Як живеться сучасним ромам? Як вдається їм впродовж століть зберегти свої традиції і культуру? І врешті, як через призму стереотипів вони стверджуються у сучасному світі? З-під грифу загадковості у духовний світ, з глибокою вірою у Всесвіт і у самих себе. Саме це і стало меседжем для окремих харківських ромів. Я вірю, що Господь нас благословить на цьому місці. І ромському пастору вдається поступово розширювати коло віруючих. Познайомимося з найменшими із них. Як вас зовут? Мене Люба. А мене Вероніка. Символічним є значення імен цих дівчаток. Це любов і переможна віра. Певно, саме вони і є закладинами майбутнього ромської нації. Ми тут, мам. А що ти сказала? Я тебе люблю. Ну, ти же Люба. І бабушка Люба. На сучасному етапі, як ви вважаєте, якою є ваша місія? Нести добро людям, щоб люди бачили, що таке цигані, розумієте? Тому що стереотип циган, это вот, если люди видят цыгане, то это вот стереотип, это вот обманул, еще что-то сделал. Но, знаете, я бы как человек, да, я бы хотела, чтобы остальные народности посмотрели на цыган с другой стороны, что эти люди, они также могут любить, они также могут служить другим, да, вот как я служу, да, я кормлю 21 человек, это старые бабушки. У нас небольшое кафе, и мы кормим их там. Это просто повеление вот сердца такого. Потому что ну, сейчас в стране тяжело, поэтому и мы должны что-то делать, как волонтеры, и помогать. Поэтому я считаю, что вот показать добро, что цыгане тоже несут добро, и они такие же, как все. Скажем так, вот для меня это главное. Якщо говорити дійсно про ці реалії, які відбулися в вашому житті, які відбуваються, на які маєте вплив ви особисто, досить цікавим є момент. От ви стали пастирем. Завдяки кому? Завдяки чому? Як це відбулося? З юності я іскав відповідь на два питання. В чому смисл життя? Зачем я тут? І є ли істина як такова? Я на протязі довгих років не мог знайти відповіді на ці питання. Для кого-то это философские вопросы, для меня это были насущные вопросы, потому что я должен понимать, кто я здесь. Меня не устраивала позиция построить дом, воспитать ребенка и посадить дерево. Это не было смыслом моей жизни. Я должен понять, кто я. Я исследовал различные философские системы и религиозные убеждения. И когда мне исполнилось 20 лет, я понял, что Бог, Он реален. Он есть, и Ему имя Иисус Христос. И тогда я стал верующим человеком, и я начал нести служение среди ромского народа. Самая лучшая проповедь – это жизнь людей, это исполнение заповеди «Возлюби ближнего, как самого себя». Не пожелай другому то, чего не желаешь себе. И когда окружающие люди видят, что ромы изменяются и делают что-то, то, что в их глазах ну, неприемлемо для ромов, то, ну, к примеру, есть такой стереотип, что ромы, основная цель ромов – это только взять или же гадать, обмануть, украсть. Да? Ну, к примеру, в нашей церкви есть, мы проводим каждую неделю, каждую пятницу благотворительные обеды для малоимущих пожилых людей. Наскільки вважаєте сучасне суспільство, воно є толерантним до ромської нації? Само название, що ти ром, і вже люди не довіряють. Хоча ну, по одному не можна судити, я не кажу, що роми всі хороші або плохі, є як всі люди, але раз вже ром, то вже відношення друге. Ну чому, що це за стереотипи? От ви десь прагли порозумітися з тими людьми, які не довіряють, запитували у них, а в чому справа, чого ви не довіряєте ромам, які у вас претензії до ромів, які проблеми, от на чому базується оця недовіра?
Воно складалося, мабуть, віками, коли дійсно є роми, які причинили комусь болю, чогось щось украли, у когось щось десь обманули, не без цього. Але люди вже судять по одному всіх. Оця дискримінація, як її подолати за лаштунками церкви, скажімо так? Як ви переконуєте іншу, скажімо, частину громади, що роми дійсно достойні люди в суспільстві? І тут у нас немає границь. Вони всі тут зникають. Когда люди совместно что-то делают, то вот эти границы исчезают. Когда люди узнают друг друга не как ром, а как личности, вот эти границы исчезают. З усіх націй роми найменше є інтегрованими в суспільство. Саме це, певно, і є причиною настороженого ставлення суспільства до них. Акцентує на цьому Микола Бруцький і вже не тільки як пастор Ромської церкви, а і як лідер громадської організації ромів. Взагалі у Харкові зареєстровано 7 ромських громадських осередків, дієвість яких і орієнтована саме на захист ромів. Їхні лідери відкрито йдуть на контакт, запрошуючи до діалогу усіх небайдужих. Ми контактуємо і міжнародними організаціями, такими як ОБСЄ, ВКБ ООН. Ми з багатьма структурами і з правозахисними органами. Тобто там, де ми бачимо порушення закону, порушення прав, ми пишемо письма, зв'язуємося, контактуємо для того, щоб зафіксувати це, виявити цю проблему і знайти методи вирішення цієї проблеми. Наскільки сьогодні сучасна ромська молодь є активною? Чи то активно включається в ваш молодіжний рух? Як взагалі реагують вони на зміни в суспільстві? Настроєна молодіж дуже позитивна, активна і дуже ідейна, креативна. Общественна організація для молодіжі – це шикарний плацдарм для перших шагів в самореалізації, в розвитті іменно молодих ромських ребят. Ми зараз починаємо реалізацію проєкту, він називається «Виявлення стереотипного відношення ромської молодіжі до поліції і влади». Проблема на даний момент стоїть дуже остро у нашого народу. Проблема з поліцією, проблема з владою. Тобто, интересно, что все делают проекты либо тренинги на борьбу со стереотипами со стороны вот там почему дискриминируют цыган или почему к ним относятся стереотипно. Но они очень мало кто затрагивает тему, почему сам наш народ, сами ромы относятся стереотипно к власти и к полиции. Мы решили сделать на этом уклон, как бы, вот, и потому что и у меня эта тема болезненная, и у самого моего народа, и особенно у цыганской молодежи. Яким же шляхом можно подолати эту проблему, и завдяки кому, завдяки чому? Я считаю, что нужно сначала изменить самого себя. Сначала нужно начать с себя, потому что если я буду стремиться изменить кого-то, не изменяя самому, то есть это не принесет никакого плода, эти труды. А сама деятельность проекта заключается в том, что мы пригласим эксперта из Харьковского института социологических исследований. Он обучит участников проекта, как делать соцопрос, как проводить фокус-группы. Это будут участники из 5 областей Украины, потом они разъедутся на места, там они опросят молодежь. Благодаря этому мы выведем статистику по Украине, то есть стереотипного отношения, оно либо больше в каком-то регионе либо меньше. Мы сделаем презентацию этого проекта, и я рассчитываю на то, что, ну, если даст Бог, то сделать круглый стол с представителями горадміністрації. Втім, ромське питання не є суто українським. Сьогодні усі європейські країни шукають можливості соціалізувати ромів. Продовжує розмову брат Миколи Олександр Жемчугов, ромський громадський лідер і лікар за фахом. Часто приходиться їздити в Європу. От останній раз була зустріча в Берліні, і роми, молодіж приїжджали з Кіпра, Турції, Єгипта, Греції. Да. Молодіж дуже, будемо так говорити, образовані, несмотря на що роми – це і юристи, це і судостроїтелі, это и архитекторы, и доктора. Вот, то есть, как бы, они уже очень сильно интегрировали в общество. Стереотипы всегда были, будут и есть, но мы стараемся, будем так говорить, проводить круглые столы, говорить об этом в Европе, говорить об этом в своих городах, где мы уезжаем или ездим, да, посещаем.
рассказываем просто молодежи, собираемся с молодежью, допустим, с других общин, да, разговариваем. То есть, как бы, ну, выносим, они смотрят на нашу жизнь, то есть, как бы, надо показывать жизнь, не просто словами. І дієвість свого інтеграційного процесу харківські роми засвідчили ще й в недавно створеному альянсі, який об'єднав ромські осередки всієї Харківщини. В основном цель у всех одна – это сохранить традиции ромского народа, сохранить его язык. Это поднять вопрос по поводу жертв Холокоста, то есть создать музей жертвам Холокоста, поставить памятник на территории Харькова. Необходимо создавать ромские воскресные школы, в которых будет преподаваться ромский язык, ромская культура, ромские традиции. Поддерживать ромские коллективы музыкальные. У нас есть несколько музыкальных коллективов в Харькове. То есть все они рабочие, они работают, но им не хватает поддержки со стороны государства, поддержки финансирования. То есть это на сегодняшний день все сложно. То есть аппаратура стоит больших денег, костюмы стоят тоже больших денег. Они собственными силами как-то это стараются сделать и выступают. Ну, пока это на, скажем так, на корпоративах, но хотелось бы это вывести на большую сцену. То есть в перспективі, можливо, навіть створити ромський театр. І сумніву немає театру бути, бо закладені йому зроблені вже давно відомою харківською ромською родиною заслужених артистів України Людмилою та Олександром Карафетовими, які все своє життя присвятили унікальній та самобутній культурі ромського народу, представляючи свою творчість не тільки на сцені вітчизняній, а й зарубіжній. Перехопила їхню творчу естафету донька Радміла, додавши вогню своїй творчій палітрі і як художній керівник циганського театру, і як громадський лідер. Із сім'ї я заслужених артистів України. Папа був гітаристом, вокалістом, братик мій старший також був інструменталістом, вокалістом, і мама. Благодаря родителям і по сьогоднішній день є можливість проявляти себе як личність, показувати свої таланти, добиватися своїх цілей і вчити діток, ті послідователі, які будуть продовжувати ромську культуру. Роми – це народ не воїнственний, це добрий народ, це життєрадісний народ. Очень сильно почитається інститут сім'ї, тобто уваження к старшим, уваження к своїм родителям, любов к дітям, чому багато дітей у ромів. Це тому, що так уже із покоління в покоління йде, і саме головне, дітям одразу прививають, що сім'я – це саме головне в житті. Цыганская семья как-то, я не ожидал, что так близко меня коснется это все, потому что уже время то проходит, и я рад, что такие ребята растут, такие невестки у меня, внуки, внук родился, вот, и две внучки и внук. Я никогда не думал, что у меня жена будет цыганка. Не сподівалась, певно, в свій час на це і молода циганка на ім'я Любов. Бо шлюб із представниками інших національностей для ромів є винятком. Такий, як у мене, може, таких мало. Серйозно, він у мене наполовину русский, наполовину українець. Вот. Я просто благодарю Бога, що він мені дав такого мужа. Правда, це рідчайший чоловік. Вот. Звісно, я теж вже в возрасті, він старше мене на 11 років. И, конечно, были какие-то препоны со стороны, вот, ну, это как бы не... Ваши родители. Конечно, вот, были препоны, что вот он русский, что вот, да, вот. Ну, как бы так получилось, что переступила и пошла. Ни о чем, конечно, не жалею. Вот. Дети, поэтому, как бы, знаете, и дети, получается, они и культуру русскую, украинскую, и нашу культуру. Я просто прививаю это. Я
хочу, почему, я не хочу ни в коем случае обидеть какие-то народы, вообще нет, но я бы хотела, что мне нравится в моем народе, я хотела это привить своим детям. Женщина-цыганка, вот какая она? Ну, разная, знаете, разная, это ж разные семьи. У нас вот муж для меня, это вот он сказал, да. Конечно, я посоветую так. А так жена красиво, шея, да? Да, конечно. Але ж чоловік – голова. Авторитет у ромській родині, звичайно ж, за чоловіком. Але ж таким відчутним з усіх боків є подих матріархату. Вікова глибока жіноча мудрість дає про себе знати в усьому. Що мама моя робила, і бабушка робила, да, от готувала, отварюється куриця немножко, да, і потім її смазуєш там чесночком, сметанкою і в духовку. І от цілком ти так її і ставиш на стіл. І, допустим, якщо там стіл великий, то потрібно 3-4 курочки положити. Це обов'язково. Навіть якщо на свадьбі у нас, от, якщо нет курей, так це просто щось невообразиме. Рулет з курицею. Там йде начинка. Сос бешамель, прованські трави італійські, морковка і сельдерей. Сверху посыпается кунжут, смазывается яичком. Ну, это тоже у нас, как бы, это мы большинство делаем, когда дорогие гости приходят для нас, да. И на Рождество, на Пасху, такие вот большие праздники. Праздничное блюдо, да, считается, да? Да, и большинство, вот, как бы, ну, все мясное любим. Больше мяса, вот, да, рулетики с мясом, а тоже с сыром, с ветчиной, с грибами. Вот у меня две невестки, они цыганочки. Это для меня было, ну как бы вот я это об этом думала, что вот хотела я цыганочек, чтобы, знаете, чтобы кровь больше была уже, как бы, ну не рассеялась, а была как бы уже более, что девочки уже и мама цыганка, и папа цыган, понимаете? Как сейчас говорят? Чистокровные, да? Да, да, да. Как сейчас принято называть не цыгане, а ромы. Счастье, счастье в том, что мы вместе, мы любим все друг друга, и Господь с нами любит нас. Питання нації, воно відходить на другий план, так? Загальнолюдські якості на першому плані. То, что заложено, почитание родителей, почитание старших, совет как бы старейшин существует, ну как, формально, но тем не менее они слушают и понимают из опыта жизни, из поддержки. Я думаю, что это основное в семье. Рецепт родинного счастья, він в чому, який? Знаете, мое опять же понимание. Я думаю, что, конечно, во всем только Господь Бог. Вот, опять же, я возвращаюсь, да, когда я смотрю назад, я понимаю, что не просто так, я вообще с Россией. Это судьба, это Господь дал эту судьбу, что именно приехала на Украину. Никогда об этом не думала, не гадала. И вот у меня появилась такая семья большая, я уже живу здесь 11 лет. И благодарю Бога за эту семью, что действительно она открытая, она душевная. Знаете, вместе, как говорится, вместе мы сила. Вы так хорошо спелись. Я слышала, как вы поете. Это у вас талант від Бога. Ромський характер, який він? Харизматичний. Це веселий характер. Це що таке ярке, це що таке буває вспыльчиве. Ну, в то же время все равно смирение есть. Пусть Бог благословит нашу страну, Украину. Я хочу, чтобы наше общество больше развернулось, повернулось лицом к этим людям,
цыганин. Моя мечта на самом-то деле очень сложно будет ее достичь, но я надеюсь, что это поколение, мое поколение, и я надеюсь, будущее поколение это осуществит, потому что работы очень много. Это преодоление полного стереотипа в отношении ромского народа. Это преодоление дискриминации ромского народа. Я хочу, чтобы мой народ начали полностью признавать, с ним начали полностью считаться, чтобы это не был народ, который считается на задворках, чтобы это был полноценная нация. Я мечтаю, когда я вырасту, я буду играть на пианино и прославлять Бога. Чтобы Бог исцелил всех. У меня такая мечта. Верующие любят Бога. А цыгане не сдались. Ром, мясо, чай.